Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 65-й день війни Росії в Україні. Ще один день героїчної боротьби нашого героїчного народу. Палата представників США підтримала ленд-ліз для України. Волонтери працюють, захисники самовіддано захищають, медики рятують, аграрії сіють. Бізнес тримає економічний фронт. Кожен робить важливе і можливе. Крок за кроком ми наближаємо нашу перемогу. Про те, як саме – далі у випуску. Кордони Дніпропетровщини під контролем ЗСУ. Ворога на території немає, проте орки продовжують обстрілювати населені пункти Криворіжжя, що межують з Херсонщиною. Надвечір четверга окупанти гатили з градів по Великій Костромці Зеленодольської громади. Внаслідок атаки постраждали декілька будинків і загинув 71-річний чоловік. А сьогодні зранку війська агресора обстріляли Мар'їнське і Велику Костромку. Є влучання в житловий сектор та господарчі будівлі. Але люди не постраждали. Наші військові не залишилися у боргу, дали ворогу гідну відсіч, а ще збили над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Все добре наразі, всі громади працюють, все під контролем Збройних сил України. Наші хлопці дають гарну відсіч на території Херсонської області. Шановні, не панікуємо, війна триває, в цій війні ми переможемо, тому що ми єдина непоборна українська нація. Бережіть один одного, допомагайте один одному, і все буде Україна. У Криворізькому районі від касетного боєприпасу загинув ще один місцевий житель. До смерті призвела необережність. Чоловік знайшов частину касетного снаряду в полі і вирішив перевезти його додому. Про це повідомила речниця ДСНС в області Дарина Цуркань. Зазначимо, це вже третя смерть на Криворіжжі та п'ята в області через нехтування правилами безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. Чоловік знайшов снаряд від торнадо С за межами села Мала Костромка. Він перевозив його на мопеді. Під час руху польовою дорогою стався вибух, внаслідок чого чоловік загинув на місці. Такі боєприпаси є небезпечними. Вони можуть взриватися в будь-який момент. Чіпати їх ні в якому разі не можна. Якщо побачили підозрілий предмет, одразу телефонуйте до служби порятунку чи працівникам поліції за номерами 101 або 102. Зеленодольська та Широківська громади Дніпропетровщини в оновленому переліку громад, які постраждали через російську агресію. Ці території під постійними обстрілами рашистів. Тепер мешканці, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок обстрілів, які виїхали з громади чи планують це зробити, можуть отримати статус внутрішньопереміщеної особи та відповідні виплати. Подати заяву на компенсацію за втрату майна та оформити виплати люди можуть через застосунок Дія у ЦНАП або в органах місцевого самоврядування. У списку постраждалих громад зараз 259 територій у 8 областях України. 50 тисяч людей через війну переїхали з інших регіонів країни до Кривого Рогу. А загалом з 24 лютого через місто транзитом проїхали 100 тисяч переселенців. Переважно це мешканці Херсонської області, інші – з Донбасу та Харківщини, розповіли у військовій адміністрації Кривого Рогу. Більшість переселенців рухаються транзитом. Евакуаційні поїзди курсують за графіком. На вокзалі людям пропонують харчування, меддопомогу. Там також є кімната матері та дитини. Деякі переселенці хочуть лише переночувати, їх розселяють та годують. З Херсонської області на велосипедах їдуть, і на тачках везуть пожилих людей, дітей, і вброд річку переходять. Ну, звісно, ми всіх розселяємо, всіх кормимо, всіх обезпечуємо, дуже багато трудоустраюємо. Значить, більше 30 врачей у нас вже працює, біженці, вот это буквально, ну, це останні два місяці війни, плюс учителя, работники, кваліфіковані працівники промислових підприємств. Війна вкрала радість мирного життя. Через російських окупантів вони змушені були залишити свої домівки і тікати світ за очі на ватяних ногах із жахом у серці. Дніпро сьогодні став другою домівкою для кілька десятків тисяч переселенців з Донецької, Луганської та Харківської областей. Щодня їх більше, а значить потрібно більше прихистків. Про дніпрян, чия хата не з краю – далі. У мене жена і ребенку 7 лет, провожав во Львов. Волонтер підхопив нас, і вона зараз знаходиться в Болгарії. І за день до прильоту, і мурашки по кожі, коли це вспоминаєш,
відправив, і на наступний день я приїхав сюди. Прихисток, у якому вже третій тиждень поспіль мешкає Дмитро, облаштували пересічні дніпряни. А ініціювали його створення голови ОСББ, що об'єдналися в асоціацію «Добробут». Звернулися до міськради Дніпра, та надала приміщення, а далі… Часть приміщення ми встановили, електрику, сантехніку, ви це бачили. Створили практично всі умови, які необхідні для проживання. Поставщики деякі віддавали нам ті ж бойлери безоплатно, деякі дарили. Некоторые отпускали по себестоимости, то есть ну, с мира по нитке. Да? Но у нас это вместе с тем получилось. Асоціація створила три центри для переселенців. Облаштовують їх на 20-30 людей, що було затишно і хоч трохи нагадувало дім. Там є гаряча вода, санвузли, пральні машини та кухня. Ба більше, людей намагаються годувати безкоштовно і по-домашньому. В наших центрах безплатне є приготовлення їди. Тобто у нас готують наші жильці, готують наші колеги, председателі. Голови ОСББ пишаються своїми мешканцями, кажуть, мають від них величезну підтримку. Тільки даєш якийсь кліч, потрібно там постільне бельо, потрібні матраси, потрібні навіть велосипеди для того, щоб дітки наші могли кататися і відчувати себе в безпечному місці, то у нас буквально за півгодини було три велосипеди. Однією з перших до ОСББшних шелтерів заселилася родина Марії. Мусили тікати з рідного Слов'янська. На той момент працювали хлопці, електрики, сантехніки. Це настільки дружна команда була. Перфоратори работали, мы немножечко потеряны, не знали, куда нам притулиться, что вообще делать, что дальше. Вот. Ну. Прийняли, зробили нам кімнатку. Завдяки комп'ютеру, що принесли люди, та вай-фай, донечка Марії має змогу продовжувати навчання. А ще сюди селять із тваринками. Їжу для них теж приносять місцеві. Голови правління у нас показали приклад успішної організації, самоорганізації, комунікації між собою. Це така спільнота, яка допомагає там буквально там за декілька годин знаходяться речі, спільно комплектуються там укриття в підвальних приміщеннях. Тобто це такий гарний приклад, як потрібно робити. Сьогодні у трьох прихистках, створених ОСББ, мешкають майже 70 людей. Є плани облаштувати четвертий. Але потрібна допомога – ліжка, матраси, постільна білизна, посуд та харчі. Бажаєте допомогти – телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Я дуже радий, що вибрався. Надіюсь, це дуже скоро закінчиться. Україна понад усе. Ми переможемо. Яна Стриж, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Вночі біля села Куліші Петриківської громади сталося ДТП. Водій іномарки не впорався з керуванням, влетів у кювет та врізався в дерево. Чоловіка затисло в салоні. На його порятунок виїхало 15 ДСНСників. Визволяли кермувальника за допомогою гідравлічних інструментів. Чоловіка передали медикам. Аби таких автотрощ було якомога менше, дорожники ремонтують автошляхи. На головних магістралях Дніпропетровщини проводять ямковий ремонт. Дороги у Синельниківському районі вже привели до ладу. Наразі черга автошляхів у Дніпровському, Новомосковському та Кам'янському районах. В обласній службі автомобільних доріг кажуть, цими трасами державного значення часто рухаються вантажівки з гуманітаркою для переселенців. Асфальт укладають у 5 етапів. Дорожники гарантують, покриття служитиме щонайменше 3 роки. Знімаємо 5 см верхнього шару, потім йде зарубка країв дорожнього полотна, обробляння його, тобто зараз у нас в'яжучим обработана, для того, щоб була ад'єзія нового матеріалу за старим матеріалом, і потім буде укладання асфальтобетону. Зараз самі їдемо домой. С котом, с собакой, все едем. И мы были очень удивлены, что сейчас военное время, ремонтируются дороги, прям ямочки все заделываются. Мы очень довольны и благодарны, потому что очень хорошо как-то себя чувствую, что ямы закрыты, потому что ямы тут были ужасные по этой трассе. А теперь красота. Чотирилапий друг і талісман. Рятувальники ДСНС України та їхній помічник на прізвисько Патрон завітали до дітей спеціалізованої лікарні «Охматдит», аби нагадати малюкам правила безпеки у надзвичайних ситуаціях. Провели майстер-клас та підготували подарунки для малюків. Також ДСНСники нагадали, що великі герої не обов'язково великі, а от вибухонебезпечні предмети обов'язково небезпечні. Нагадаємо, за час війни пес Патрон породи Джек Рассел став справжнім талісманом чернігівських піротехніків.
Щодня він допомагає рятувальникам розшукувати вибухонебезпечні подарунки, які залишають рашисти. Патрон допоміг знешкодити вже більш ніж сотню снарядів. І ще інформація на сам кінець. Сьогодні у Дніпровській підземці виступатимуть українські зірки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Мистецьку акцію «Життя переможе» організували, аби підбадьорити військових, дніпрян та переселенців. О 18-й на станції «Вокзальна» для глядачів виступатимуть гурт «Воплі від Оплясова» та «Піанобой». А гуморитимуть коміки 95-го кварталу – Олександр Пікалов, Валерій Житков та Юрій Великий. Вхід вільний. Бережіть себе та рідних, життя триває, Україна обов'язково переможе, віримо в це разом.